Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Військово-повітряні сили Колумбії володіють гелікоптерами Мі 17 Як і у інші користувачі подібної радянської техніки, країна стикається з проблемами обслуговування цього обладнання. Офіційні заяви щодо поточного стану гелікоптерного парку були зроблені полковником Хуліаном Рінконом, який очолює 32 другу армійську авіаційну бригаду, відповідальну за технічне обслуговування гелікоптерів Мі 17 За даними Military Balance на 2023 рік, з усіх 19 гелікоптерів, що перебувають у використанні в армійській авіації Колумбії, робочими залишаються лише 9 або 48% від загальної кількості. Решта гелікоптерів зберігаються у консервації в очікуванні можливості їхнього обслуговування в майбутньому, повідомляється у виданні «Зоу не милите». Якщо проблеми з технічним обслуговуванням гелікоптерів Мі 17 не будуть вирішені, то до 2027 року експлуатація цих машин може бути припинена. Проте полковник Рінкон заявив, що відмова від Мі 17 не вплине на транспортні можливості війська, оскільки кошти, які спочатку були б виділені на утримання гелікоптерів Мі-17, будуть перерозподілені на обслуговування гелікоптерів Блакхок. Цікаво, що полковник Рінкон зазначив, що тільки виробник може забезпечити технічне обслуговування гелікоптерів Мі-17. Проте у Перу фірма Усек» вже здійснила значний прогрес у ремонті своїх елікоптерів, що свідчить про наявність альтернативних варіантів обслуговування на ринку, які Колумбійське оборонне відомство, схоже, не розглянуло.